У новому навчальному році школярі та студенти можуть повернутися за парти. Але щоб відновити навчання офлайн, потрібно перш за все створити необхідні безпекові умови. У Міністерстві освіти і науки України кажуть, нині над цим активно працюють, адже дітям важливо не тільки навчатися, а й розвивати свої соціальні навички. Також міністерство відновлює проєкт «Нова українська школа» і працює над відновленням субвенції на базову школу. 3 роки навчання триває онлайн. Є учні, які прийшли в перший клас і жодного разу не були в школі. Підлітки, які найважливіший для себе етап, особливо в психосоціальному розвитку, прожили без спільноти. Звісно, ці психосоціальні навички не розвивалися. Не було першого кохання, дружби, набуття важливих для дорослого життя знань і soft skills. Оксен Лісовий, міністр освіти і науки України. Андрій Вітренко, заступник міністра освіти і науки України, доєднується до нашого ефіру. Добрий ранок, вітання. Доброго ранку, доброго здоров'я, слава Україні. Героям слава. Та, ну от про ці необхідні умови поговоримо впродовж найближчих кількох хвилин. Чи є розуміння зараз, наскільки цей процес триває і наскільки відрізняється ситуація в регіонах України? Безумовно, да. В першу чергу дякую вам за таку увагу до сфери освіти, вона для нас, освітян, є дуже важливою. Безумовно, розуміння таке є. За задачею президента і прем'єр-міністра, школа і будь-який заклад освіти мають стати територією безпеки. Тобто найголовніше, і це прописано у нас в Конституції, що життя і здоров'я громадян – це найголовніша цінність нашої держави. Тому життя та здоров'я здобувачів освіти та учасників освітнього процесу стоять на першому місці. Все, що треба робити для того, щоб школа вийшла в режим, так би мовити, face-to-face, в режим очного навчання, це створити безпечні умови. Для цього держава виділила 1,5 мільярда гривень. Ці гроші вже давним-давно були розподілені між громадами. Використання цих грошей заплановано до 1 січня 2020 року, тому все залежить зараз від органів місцевого самоврядування, місцевої влади. Якщо вони зможуть і впораються з тим, щоб облаштувати безпекове укриття для своєї школи, школа буде працювати в режимі face-to-face, тобто в режимі очного навчання, що дуже важливе сьогодні для всіх наших громадян. Які це можуть бути укриття? Бо не у всіх школах зараз можна вирити якесь укриття. Підвали є також не у всіх школах. Є сільські школи, які взагалі не мають підвалів, яким по 100 років, я таки на власні очі бачила, ось на Київщині, зовсім близько до Києва. Як тут вирішити це питання? Безумовно, ви абсолютно праві. Є такі проекти, які не передбачають створення найпростішого укриття в підвалах або в нижніх етажах шкіл або дитячих садочків. Величезна проблема з цим в дитячим садочкам, ми над цим також працюємо. Є вже базові проекти створення окремого укриття, яке буде розташовано або на території школи, там, наприклад, на території стадіону або близько з такої в межах доступності. Такі проекти вже реалізовані в Київській області. Зараз в місті Києві там 5 таких пілотних проєктів буде реалізовано. Ми сподіваємося, що до кінця року вони вже зможуть відкрити двері для своїх діточок. Тобто ми над цим працюємо, і проекти такі є. Щодо ситуації, знову ж таки, повернуся до регіонів, чи правильно буде зробити таке припущення, чим ближче до проведення бойових дій, чим ближче до лінії фронту, тим більша потреба от в таких укриттях, ну бо там частіше виникає ось ця небезпека, не лише ракетних атак. Ви абсолютно праві. В першу чергу хочу сказати про постанову Кабінету міністрів, відповідно про наступний навчальний рік, згідно якої остаточне рішення про формат навчання в тій чи іншій школі буде залежати від комісії, яка буде створена з представників місцевих органів, територіальних громад, Державної служби надзвичайних ситуацій, поліції тощо. Вони будуть робити акти обстеження і будуть визначати, чи готова ця школа для того, щоб прийняти діточок, чи зроблені там всі відповідні умови. І безумовно буде від воєнно-політичної ситуації на фронті залежати, чим ближче до лінії розмежування. Ну, на жаль, там ми зможемо лише в онлайн-режимі навчатися, все залежить від наших героїчних воїнів, але ми впевнені, що дуже скоро всі діти України повернуться до навчання зі своїми вчителями. Є ще одна категорія дітей, ті, яких батьки вивезли за межі України, вони
або пішли в школи за кордоном, або не пішли в школу. Діти, які пішли в школах, чула неодноразово від батьків, що ще вчаться дистанційно в Україні, ну і це подвійне навантаження. Чи можливо не вчитися в українській школі і потім якось зарахувати ось цей навчальний етап, пройдений в Польщі, в Британії, в Ірландії, не знаю. Дякую вам. Механізм перерахування балів і механізм перерахування результатів навчання, які здобули наші діти за кордоном, він існує. Єдине, що немає для того, щоб коли діти повернуться в Україну, необхідно буде складати саме український компонент. Це українська мова, література, історія України, захист вітчизни. Тобто лише, бо ці предмети вони не вивчаються в закордонних школах, але вони відповідно до чинного законодавства мають бути результати цих предметів, мають бути в документах про освіту. Тому можна буде складати лише український компонент. А що з наявністю місць у навчальних закладах? Розуміємо, що це такий рухливий процес, тому що дійсно хтось виїжджав, хтось потім приймав рішення повертатися, і то повертатися з родиною, з дітьми так само. Наскільки зараз система, скажімо, освітня готова до ось цих переміщень, до ось таких рішень приватних в родинах? Ви знаєте, ми вважаємо, що ми абсолютно на 100% готові до того, щоб кожна українська дитина повернулася в українську систему освіти і науки. І ми 24/7 працюємо саме для цього, це наша найголовніша мета. Дефіциту місць в українських школах немає. Є питання у мене ще з підручниками. Чи друкують їх зараз? І взагалі, як дітям навчатися, ну, бо знаю, що батьки здають гроші на якісь робочі зошити, а от що з книжками? Підручники друкуються. Зараз ми використовуємо як допомогу наших закордонних партнерів. Там Єврокомісія, Євросоюз надрукували нам підручники з математики, з мови. Зараз є в планах друк підручників з інших предметів. І, зокрема, ми розробляємо систему для того, щоб всі діти України були забезпечені підручниками. Наскільки мені відомо, зараз відбуваються процеси розвезення тих підручників, які вже в Україні надруковані за допомогою партнера. Вони доставляються по областям України, по регіонам, для того, щоб з 1 вересня діти вже були з підручниками, яких їм не вистачає. Окремо хочу сказати, що всі підручники, вони є в електронному вигляді, є електронний вигляд цих підручників на сайті Інституту модернізації змісту освіти, який є структурним підрозділом Міністерства освіти і науки України. Ви кажете, друкували з допомогою партнерів, друкували в Україні чи в Європі, а сюди завозили? За кордоном друкували, а сюди завозили. Дякую, Андрію. Андрій Вітренко, заступник міністра освіти і науки України, про прийдешній навчальний рік і наскільки великі можливість того, що діти зможуть нарешті повернутися за парти.